Вітаю вас в ефірі марафону. Отож, якою є ситуація на зараз? Що можете розповісти, звичайно, в дозволених межах? Слава Україні! Героям слава! Ну, власне, ми зараз повністю перевіряємо наслідки цієї терористичної атаки. З того, власне, що ви озвучили, можу тільки підтвердити ту інформацію. На території Хмельницької громади прильотів не було, ну, але було влучання по одному з об'єктів на території іншої громади, сусідньої з нами. Ну, як наслідок, вибухові хвилі, кілька вибухових хвиль завдали дуже серйозних збитків в нашій міській інфраструктурі. Маємо на зараз вже 11 поранених, одна людина госпіталізована, ну, але її життю нічого не загрожує. Ступінь поранень інших – це порізи склом, пошкодження від ударів, коли, наприклад, там падала стеля, двері і так далі. Одна людина госпіталізована, 10 отримали медичну допомогу і, в принципі, будуть лікуватися амбулаторно. Ця кількість може збільшуватись, тому що фактично там кожних півгодини, година, люди звертаються в травматологічний пункт нашої міської лікарні, і наразі нас 11 постраждалих. Суттєво постраждала житлова інфраструктура, мова йде про сотні будинків, це і багатоповерхові житлові будинки, це і приватні житлові будинки, переважно це дахи, стелі, двері, вікна. Постраждала велика частина навчальних закладів, знову ж таки, це вікна, двері. Переважно постраждали об'єкти культури, постраждали об'єкти комерційні, промислові підприємства, адміністративні приміщення. Ступінь пошкоджень – це дахи, стелі, балкони, вікна. Зараз усі наші служби працюють, тому що це стосується фактично кількох мікрорайонів. Ми вже допомагаємо людям давати раду в цій ситуації, прибирати скло, склити вікна. І так само люди, які нас бачать і чують, можуть це зробити самостійно. І зафіксувавши у вигляді рахунку придбане вікно чи придбані двері, потім заявою звернутися до Хмельницької міської ради, ми будемо теж частково відшкодовувати нанесені збитки всім тим, хто нам такі заяви подасть, ну, відповідно підтвердить документально накладними рахунками вартість цих пошкоджень. Всі служби працюють фактично по міському господарству. Те, що стосується роботи комунальних служб, шкоди ніякої не нанесено. Ми, відповідно, зі світлом, з водою, з роботою транспорту. Ну, але ще пожежа триває, і вона ще може, власне, тривати кілька годин. Плюс це терористична атака змусила Укрзалізницю змінити трохи рух потягів. Так, через пане Олександре, дякую. Якраз саме зараз ми будемо спілкуватися з представниками Укрзалізниці. Вони вже тоді нам з перших вуст будуть розповідати про зміни руху. Дякую вам за інформацію, дякую за роботу. Олександр Семчишин, міський голова Хмельницького.